Відчуй життя. Зустрічайте, Ксенія Мішина, Женя Кот і півфіналіст чемпіонату світу з бальних танців Діма Калмиков. Мене звати Ксенія Мішина, і я акторка театру та кіно, а також популярного серіалу «Кріпосна». Вони просто сховалися за комічними образами. Це х**на. Ксенія показала, що може бути іншою, і від цього вона стає ще небезпечнішою конкуренткою. Вона все ближче підбирається до фіналу. Як сказала б моя коліжанка Оля Фрейм, були сьогодні рагульками. Я з цим категорично не погоджуюсь. Загальний бал 35! Наші оцінки могли бути і краще. Сьогодні у нас ефір дитинства. Коли я навчалася у першому класі, мої батьки розійшлися. Це була для мене велика травма. Моя мама дуже намагалася зробити моє дитинство щасливим. Я, як вона все має, виховую Платона. Це дуже складно. В мене таке велике бажання робити максимум, щоб у моєї дитини було все. Ксюша своїм прикладом показує усім жінкам, які самостійно виховують дітей, що потрібно бути сильним. Та я люблю. Мама, лучше я! Мама зробить все, щоб кубок стояв у твоїй кімнаті. Всім привіт! На цій неділі я буду тренувати Ксюшу і Женю. Так, сьогодні у вас медленний вальс, я планую з вас зробити чемпіонів. Мене звати Діма, і мені 10 років. Моя улюблена пара – це Ксюша та Женя. Буду їх ганяти і вдень, і вночі. Тримайтесь. Женя, тебе попа назад отварена. А ну втіні, як я дзіться. Вова Остапчук танцював повільний вальс. І я просто повинна перетанцювати його. Вова, бережись! Сьогодні у танці ми всім хочемо показати, що родина – це найголовніше. Даруйте своїм дітям любов і ніжність, щоб протягом усього життя в них були тільки теплі спогади про батьків. На паркет для виконання повільного вальсу запрошується пара номер 10 – Ксенія Мішина та Женя.
Дима Калмиков на вокалі лаут в супроводі оркестру танців зірками. Як шкода, що цей танець закінчився. Ми як заворожені сиділи, і ось тільки тепер ці прихильники всі вибігли на паркет для того, щоб вас привітати. Це було зворушливо. І зараз подивимось на суддів, вони посміхаються. Катерина, чи сподобалось вам? Ксенія, ну, якщо минулого тижня ви були рагульками, то сьогодні я відчула себе начето на балу з романів Толстого. На сьогоднішній ефір – це найчуттєвіший, найкрасивіший бальний танець. Клас! Але... Як ми не любимо ваше але. Але не забувайте, що на паркет ще не вийшла Анна Різадінова. Ходять чутки, що всі учасники побоюються її навіть більше, аніж шпагатів. Це так? Так, Ксенія, подивіться на неї. Ви подивіться на цю пару. Це ніби був весільний танець. Нічого вони не бояться. Ксенія, тримайте. Це Білосніжка. Але, на мій погляд, ви більш схожі на мачуху. І знайдіть, будь ласка, своє яблуко, яке, я гадаю, допоможе вам з вашими конкурентами. Дякую. Ви, Катерино, сьогодні наче Святий Миколай. Я така, Юра. Григорій Миколайович. Молодці. Но я должен сказать, что вы немного нарушили ритм вальса. Вы танцевали между венским и английским вальсом. Английский вальс – это медленный вальс. И на счет три вы должны находиться на самой высокой точке. А вы сходили на два и быстрее танцевали, чем нужно. Танец красивый, нужный, полезный. Йоганн Штраус младший написал 400 вальсов. Прекрасный танец. Ви танцювали як смагі. Я вас цим поздравляю. Дякуємо, це було красиво. Тільки такі професіонали, як Григорій Чапкіс, можуть побачити у вашому вальсі нюанси. Франциско. You know what? I liked it. Знаєте що? А мені сподобалося. But I didn't know. Але ж не до кінця. And it's what I said to Daniel. І я казав Даніелові, і також казав Людмилі, ви потенційні фіналісти, так я гадаю. Отже, хоч би що ви робили, треба трошечки вище, на щебель вище ступити. Історія ніколи не може бути більшою за техніку танців. І тепер ми хочемо, щоб злилися, в злуці зійшлися. Історія зворушлива і чудова техніка. Я натискаю на вас, тому що я хочу, щоб ви вигравали. Просто Ксенія ще не читала «Білосніжку», але завтра вже її життя зміниться. Влади. Я здогадуюсь, в кого можна було позичити такий раритетний програвач. І не в тебе, Сіско. Дякую. Дуже красиво просто. А щодо ритмів... Ти, Владе, так-так. Так-так. Вони так, тут так. Стоять. Щодо ритмів, я підтримую Григорія Миколайовича. Я теж взагалі не зрозумів, що це було. Якщо ви взяли цей трек, мали танцювати віденський вальс. Якщо ви хотіли рухатись повільніше, то під цей трек можна було користуватись фігурами з фокстроту. Проте класні образи, і незважаючи на те, що забагато напруження було в руках, неймовірно легко виконана підтримка, і я все так само вірю в вашу пару. Дякуємо, Влада. Я звертаюся зараз до глядачів, щоб вони активно голосували, тому що тільки ваше голосування сьогодні може врятувати наші пари від зони ризику. Ксенія Мішина, Женя Кот, цифра 10 на номер 7914-0900-0010. Голосуйте! Пам'ятайте, зону ризику ніхто не відміняв, і сьогодні ми будемо прощатися з однією парою. Дуже хочеться, щоб це були не ви. А тепер красиво, повільним вальсом до нашого Юрчика, до цього відомого бальника, який у своєму житті не один раз танцював повільний танець. Юрець? I am here! Ой, ви знаєте, ребячки, я не знаю, що там в вальсах, я в танцях вже дуже давно, але я, от повірте, нічого не понімаю в вальсах. Але я понімаю в одному, що це було дуже красиво. І найкрасивіша, мені здається, пара сезону – це
Женечка і Ксюнечка. І ви знаєте, я хочу сказати, що Женечка вибирає собі найкрасивіших дівчат. Ксюнечка, скажи, пожалуйста, ну у тебе в танцях з зірками є котик. Скажи, пожалуйста, у твого малого Платона є котик вдома? Нема? Тоді, знаєш що, забирай до себе Женечку. За ним убирати не треба, він все робить сам, вже опитний і дуже крутий. А отаке, так? Да? Ну, це ми залишимо для бекстейджу, дорогі друзі. А зараз оцінки. Юрчик, дякуємо, оцінки суддів. Григорій Чапкіс. 8. Франциско Гомес. Вибачайте, але сімочка. О, Боже. Вам. Катерина Кухар. Не згодна сьогодні з Владом і з Циско. Я ставлю 10. Браво! Влад Яма. 8. Дорогі друзі, загальний бал 33. Це дуже непоганий результат. Давайте трішечки посміхнемося. Артемівське стає Артвайнері. Більше незабутніх вечірок.